На Херсонщину знову прийшла справжня зима. Після плюс 16 у суботу, від неділі сніг та мінусова температура. Понад 134 населені пункти в Україні залишаються без світла. Який прогноз погоди надалі, дивіться у сюжеті Катерини Чобітько. Плюс 16 градусів. Таку максимальну температуру повітря можна було спостерігати на Херсонщині цієї суботи. Тільки-но жителі зраділи довгоочікуваному потеплінню, як знову до міста та області повернулася зима. Сніг та значне зниження температури. Вже другу добу поспіль. За прогнозами синоптиків, погодні катаклізми та низька температура повітря триватиме до кінця тижня. У 27-му зберігається холодна погода, середні суточні температури будуть від мінус 1 до плюс 1, потім постійно 3-4 градуса. І вже 27-го числа середня суточна температура стане плюс 7. За словами директора комунального підприємства «Дорожник» Валентина Чеснокова, у місті з 3-ї години ночі посилено працює техніка, що посипає піщано-сольовою сумішю дороги. Основна увага приділяється головним магістралям – спускам та підйомам, ділянкам з круговим рухом. Дежурний автомобіль КРАС проїхав, обробував основні, скажімо так, опасні участки, там, де застрюють фури, на підйом на Сороки, на корабельний спуск, мост, Дружби, на Восточному підйоми. Тобто ми обробував, і основна обробка почалась вже силами 6 автомобілів, це та техніка, яка є на КП «Дорожник», з 3 часов ночі. Обрабатывали песчано-солевой смесь. Также днем два автомобиля были в дежурном режиме, то есть где накатали. Сигналы поступали от 1580, от электротранса, от патрульной полиции. Вот. Ночью мы тоже, сейчас будет похолодание, часть вымерзнет, часть останется, то есть утром опять в бой, в работу. Фахівці радять бути обачними, дотримуватися правил безпеки при складних погодних умовах. У разі виникнення екстрених ситуацій звертайтеся за номерами телефонів 1580 та 050 309 1580.